Моє вітання усім, хто приєднався до нас. В ефірі «Поділля Центр», у студії ведуча Ольга Нісміянова. Призупинити діяльність Понінківської картонно-паперової фабрики вимагали сьогодні учасники акції протесту під облдержадміністрацією. Тут зібралися півсотні представників громадської організації «Автоєвросила» з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Чернівців та Тернополя. За їхніми словами, картонно-паперова фабрика забруднює річку Хомора у Понінці та здійснює шкідливі викиди у повітря, вимагають тимчасово припинити діяльність підприємства та модернізувати очисні споруди. Вчора, да, були частково, всі активісти були ми в Соні, я не знаю, особисто. Теж хотілося почути. До нас звернулись мешканці СМТ Понінка з кричущою ситуацією. Там справді гине риба, вмирає річка, всі викиди з їхньої місцевої паперової фабрики йдуть в річку Хомора. Ми, коли виїхали на місце, ми справді зафіксували ті викиди. Ми в ніякому разі не закриття заводів, завод мусить працювати, там працюють люди, але за модернізацію очисних споруд, за встановлення фільтрації. Ми притягнули посадову особу суб'єкта господарювання за невиконання пункту припису, який полягає в порушенні прав експлуатації очисних споруд. Там питання в тому, що біологічна очистка, ну тобто є механічна очистка, є біологічна очистка стічних вод. Так от біологічна очистка стічних вод в них проводиться неефективно. І сьогодні нам суб'єкт господарювання представив договір про те, що вони планують зробити реконструкцію вузла біологічної очистки. Наша знімальна група наразі працює у Понінці. Нам вдалося отримати офіційний коментар Анжеліки Шевченко. Це менеджер зі зв'язків із громадськістю Понінківської картонно-паперової фабрики. За її словами, підприємство має усі дозволи на роботу і не перевищує гранично допустимих норм скидів. Більше про усе розповімо у вечірніх випусках новин. Капітальний ремонт території обласної лікарні розпочнуть у середині липня, а до кінця цього тижня оголосять тендер на проведення ремонтних робіт. Благоустрій території обласної лікарні коштуватиме 15 мільйонів гривень. Що там планують зробити за ці кошти, розповість Наталя Сідова. Вперше за 60 років територію обласної лікарні капітально відремонтують. З обласного бюджету на це цьогоріч виділили 5 мільйонів гривень. Раніше гроші надходили на поточні ремонти. Це велика територія, яка дійсно потребує капітального ремонту, тому що, ну, скажімо, жахливий вигляд і багато років не вкладувались кошти. Обласною радою під підтримці депутатів виділено 5 мільйонів. Взагалі проект розрахований, облаштування території на 2 роки коштуватиме це 15 мільйонів гривень. На 7 гектарах землі, а саме таку площу займає обласна лікарня, нині розташовані 5 медичних закладів. Під час капітального ремонту території обласної лікарні планують покласти бруківку, облаштувати нові автостоянки, а також зробити капітальний ремонт сходів. Коли була збудована ця лікарня, територія була зроблена недобросовісно. У багатьох місцях не було тротуарів лівняво. Все це буде перероблюватись. Насамперед плануємо зробити сходи між онкодиспансером і обласною лікарнею, тому що вони зачинені в аварійному стані. У нас планується розширення існуючих автостоянок і облаштування кількох нових. А замість канцерогенного асфальтового покриття вимостимо дорогу тротуарною плиткою. Покриття буде у нас така плітка тротуарна. Сьогодні в першу чергу треба зробити лівньовки, відвод від води, щоб не розбивало дороги, тротуари. Це і буде планування зелених насаджень, і ремонт дороги, і тротуарів, і під'їзні шляхи. І основне – це зробити в'їзд і виїзд, другий виїзд з території лікарні, тому що таке скупчення автомобілів. Дороги, щоб хоч до порога дійти, можливість була, пантуси, дороги, сходи. Якщо не враховувати самі приміщення всередині лікарні, то, мабуть, насамперед сходи, бо по них можна вбитися. Потім у деяких місцях, ви бачите самі, калюжі такі, що теж, ну, пройти практично, якщо пішли дощ, болото, важко. Стоянки, щоб не стало де-небудь, щоб людям було як пройти. Ну, асфальт, бачите, який треба асфальтувати обов'язково. Тендер на проведення ремонтних робіт на території обласної лікарні оголосять наприкінці цього тижня. Капітальний ремонт планують розпочати всередині липня.
Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. На головній ратуші Хмельницького встановлять новий годинник. Старий зупинили через зношеність та збої у його роботі. Про це повідомив старший інженер кінотеатру «Планета» Володимир Мартинюк. Він обслуговував годинник з часу його встановлення, а це 2004 рік. «14 років вже працює. Звісно, годинник, як кожен механізм, потребує огляду, ремонту, профілактики. З цього часу нічого цього не робилось, тому що він так встановлений, що щоб до нього добратися, потрібні механізми, вишка. Я думаю, що зношення деталей механізму, там є шестерні. Там є електродвигун, який приводить в дію цей годинник. Можливо, вже цей механізм зносився. Проте, коли на Хмельницькій ратуші з'явиться новий годинник і як він виглядатиме, розповість моя колега Ірина Аріон у вечірніх випусках новин. 1300 кущів квітів підживлять упродовж цього тижня у Хмельницькому. Про це повідомила начальник дільниці міського комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою Надія Губицька. За її словами, підживлення землі відбудеться на вулицях Трудовій, Інститутській, Толстого-Проскурівській, Степана Бандери, Кам'янецькій, а також у скверах імені Тараса Шевченка та Івана Франка. Там підживлять горщики сурфініями, петуніями та геранню. Працюють машина, автовишка і працівники озеленювачі. Це ми підживлюємо. Підживлюємо вертикальне озеленення цих квітів, яке це дуже важливо і потрібно. В зв'язку з нашими природніми умовами дуже є спекотно. Наступного ж тижня, за словами Ніни Губицької, розпочнуть облаштування рокарію у Хмельницькому дендропарку. Там висадять квіти на дільниці площею 70 квадратних метрів. Сам газон займатиме 1650 квадратів. А вже у вересні комунальники планують висадити у Хмельницькому 200 нових дерев. Чи достатньо зелених насаджень в обласному центрі та який штраф чекає на тих, хто самовільно зрубує дерева? Сюжет про це готує моя колега Світлана Русіна. Фестиваль-конкурс вуличних танців «Нестримний потік» відбудеться у Хмельницькому. У ньому змагатимуться хореографи місцевих танцювальних шкіл та клубів. Такий захід в обласному центрі проводитимуть вперше, каже заступник директора Хмельницького міського будинку культури Сергій Щербанюк. Фестиваль стартує 1 липня та триватиме увесь місяць. На сьогодні для участі в ньому зареєструвалося 12 конкурсантів. 12 хореографів, які заявилися, дуже сильні хореографи. Вони вже не один рік викладають танці. Щонеділі з 19-ї години біля кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка буде надана така можливість хореографам проявити себе. Отож, у нас будуть майстер-класи, по завершенню цих майстер-класів буде така невелика, хвилин 40-45, можливо, до години ще також вечірка. Майстер-класи та показові виступи учасників фільмуватимуться. Переможці визначатимуть шляхом інтернет-голосування за найбільшою кількістю вподобань після перегляду відео. На тепер це все. Дякую, що були з нами. Побачимося у наступних ефірах.